Цей аукціон проводиться для підтримки хлопчика, який зараз перебуває в Італії, який хворіє на лімфобластний лейкоз гострий. От, який зараз перебуває в Італії на стадії лікування. Зараз він пройшов другий етап хімотерапії. От. Але коштів не вистачає, і от ми вирішили провести аукціон, щоб допомогти якось цій дитині. На аукціоні виставлені футболка Віталія Буяльського, футболка збірної України з підписами гравців та боксерські рукавички В'ячеслава Узілкова, у яких він у 2007 році переміг Габріеля Кампільо в бою за звання інтерконтинентального чемпіона у напівважкій вазі за версією WBA. Футболка Віталія Буяльського, нашої молодої зірочки українського футболу, гравця київського «Динамо», футболка 2015 року, в якій він грав в матчі за Суперкубок України між «Шахтарем» та «Динамо». Також буде виставлена футболка зразка чемпіонату Європи, чи футболка збірної України зразка чемпіонату Європи 2012 року з підписами наших збірників, а саме Хачаріді, Євгена Хачаріді, Руслана Ротаня, Андрія П'ятова і Дениса Гармаша. Також будуть виставлені лот боксерські рукавички нашого прославленого боксера В'ячеслава Узілкова. Аукціон відбувається на онлайн-платформі Мегалот. Микола Швець, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».